Француз Ніколя Апер виявив, що продукти прокип'ячені в жерстяних банках зберігаються набагато довше. Він експериментував із м'ясом, овочами, молоком, але далі кухні Ніколя це відкриття не пішло. Запатентувати технологію зміг Гейл Борден 1856 року. Він почав виробництво і вивів продукт на світовий ринок. Перший завод з виробництва згущеного молока відкрили у Америці через 2 роки. Під час громадянської війни цей продукт став популярними ласощами північних солдатів. У той час на фабриці Бордена виробляли згущене молоко з неймовірною швидкістю 300 тисяч галонів на рік, а один галон – майже 4 літри. Справа Бордена перейшла до синів і приносила величезний дохід.